Здоровенькі були, ви на каналі FreeDevs Play, і це гра під назвою Казка про чому Реквієм. Це буде вже 14-та серія, мабуть. Я точно вже не пам'ятаю. Ні, це буде, мабуть, по 15-та. Так. У попередній серії ми пройшли участок до Форду, ми зайшли в Форд. Тут пішли... Як завжди, це чума, криси, шмиси і все таке інше. Прийшли від одного... Як це сказати? Вогника до другого вогника і дійшли до сюди і відкрили цю коробку за два кінжала. Получили там, що там получили. Три стріли получили і ще якусь фігню. Ей! Та не хочу я, відійди. Оце приробити, а то взяти. Так, пішли назад. Подивимось, що воно буде цікавого. А може нічого не буде цікавого. У попередній серії трохи тихо-тихо. Громковата була музика. Тихенько, а як вийти? Софія, open us a path! Stay with me! Stay with me. Така воно ж цей. Потухне. Ні. А як ти можеш через стіну? О, згоріли. Можна ні... Ооо, кайф, слиш? Можна цей... Не перемикатись. Так, а де ще? Одразу, щоб... Так, ага, ось там є. Там, не попаду, ну ладно. Софія, open us a path! Пішли. У попередній серії дуже громко була музика. Я просто не розумію, чому так. Якого дідька, діти нафіг? Понабігали. Саме головне, що... Хлопчик то є, а вони все одно нападають. Якого дідька? Та тихенько, та пішли. Так, а куди нам іти? Тут палка вон є. Можна... А що, ну просто палку зажгу, да і все, і піду далі. Киш, їдіть, що це їм дріть. Так, а тут горить. Може того перепрыгнуть надо? Тихенько, ні, не перепрыгнуть. А що робити тоді? А що тут палка? Навіщо палка? Не розумію. Завжди, треба якось погасити. Але як? Будемо шукати. Лякай. А що там? Там теж можна зайти, так? Ні, тихенько тухне. Мені просто здається. А там є щось?
Але недалеко. Мені здається, дуже далеко. Розумію, там вон білі, але це не вони. Нічого зробити нельзя. Там відкрили, взяли. Тут щось я не розумію. Там ні. Ну, пішли сюди, мать, отак. Потухне, значить потухне. Careful. It's barely bright enough for my prism now. Я понял. Тоді я не розумію. Добре, пішли далі. Stay close to me. Тут я був, а тут нельзя нікуди там вистрілити або ще щось. Та ні. Open the way for us, Sophia. Stay with me. Sophia, light the way for us. Stay close to me. Навіщо тоді це палка? Може просто пробігти треба? Я не розумію. Що треба робити? Що треба робити? От. Поясніть, будь ласка. Ти загасіть ліж. Ну, зараз зайду, згорю. Є палці. Добре, палиці. Завжди, а є щось? Що туше вогонь? Ні, воно не туше, воно тільки більш розгорає. Я не знаю. Я спробую? Давай. І що? Так ми ж пройшли. Та бігає вокруг. Так ми ж пройшли. Ми ж от стоїмо. Чому не можна йти далі? Якийсь... Ля, не розумію, не поняв. Вона, головне, пройшла. Поняв? Ми пройти не можемо. Іди нахер. Іди. Ти! Софіо. Ай, тихенько. Все. Пройшли ж. І просто не пускай далі. Ну, нельзя далі піти. Чи треба якось затушити? А як це зробити? Я палкою не розумію. Не розумію. Стукни я палкою. Палку. Ах ти. А що, можна потушити так? Ні. А якщо... Блін, та ні, ну це ж нам наоборот горить. А якщо... Та ні. Це сірка, це більше буде. Ого. Хто побахнуло. Я не думав, що воно так бабахає. Що ще є таке? Ну це взагалі там аж
Фейерверков. Оце потрібно вообще. Воно должно вообще-то тухнуть. Ні. А якщо зачекай. Вот так, велику. А. Ой, їдіть його наліво. А, пішли нахер. Я так і знав. Я так і знав. Ну таке, блядь. Так как, тобто. Застрягли, ти прикинь. У мене немає ножа. А не її. А не, а не. А не, а ні, а не. Ударити ножем, ударити ножем. Можна було її один раз. Yes, keep going. Сука. Do what I must. Хто це? З щитом? З шлемом? Якого хер ти нахер? Є бабушки, воробушки. Утка долбана. І де? Де моя пуля? Пуля дура, штик молодець. Так, що у нас є? Ого, їх скільки. Так, там троє. Добре, пішли донизу. Подивимось. Так, це я візьму. А ну, агушик запалити можна? А, нельзя? Нельзя. А, оце можна. Тут нічого, ага. Ага. Що це? Єлімент. Так. Софія. Open the way for us, Sophia. Давай. Stay with me. А, пішли нафіг. Ага. Ага. Ми багато їх, ну нафіг. Так, вон. Sophia, light the way for us. Everyone stay in the light. Wait, don't go too far. It's getting too dark for my prison. Stay close to me. Суки, найдите, идите нахер, я забыл, блин. Можно переключить. Який нахер? Воу-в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 оу! Ідіть ще в жопу, ля! Охрініть! Здоровенькі були. Хочеш, іди сюди. Надо, Бранич. Це не я.
Це вони самі. Open the way for us, Sophia. Stay close to me. Моє. Блін, це капець. Вона потухне? Не тухне. Не тухне, це добре. Sophia, lights away for us. Stay так, with me. Нормально. Нормально. Що там? Якась фігня. Ладно, пішли сюди. Угу. Угу. Що там? Що там? Що там? What the fuck? What the fuck? Що за світ? You can let go. Померещилось. А я там можу. Вот так можу. Що? Що сказав? Куди ти пішов? Так, мені донизу. А, ні. А, прикольно. Зараз буде харакірі банзай. Дай, щоб тебе. Hello. Як добре, що я можу зібрати. Ой-ой. Зібрати цей. Так, тихенько, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, тихенько, тихенько. Тут десь є стопудов. Оу. Тільки їх. А все? І оце все. Як багато. Боже мой. Як много. Ладно. Там ще один є. Цей. Бундучок отам, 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 от, внизу. Внизу. Внизу є со... Ти... Твинь. Так, Софія, давай. Зроби нам проход. Пішли. Ти ж можеш через цю туди донизу, ну як полагається, як воно. Ага. Ой, пішла нахер. Нормально? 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 Ага. Відкрити я не можу. Ось так. Так, а я зможу тут попасти, а? All right, let go. Fine. Попасти то зможу, а навіщо? Ну ладно, в майбутньому мені там прийдеться пройти, а що там? Ага. Тут? Там? А як? Я ж тут не можу відчинити. Ну, я не можу не відчинити цей. Це нормально. Я не можу відчинити. Просто ніяк. Ну і грати з тобою. Софія, лайт away for us. Stay with me. Взяти можу, а от відчинити не можу. Open the way for us, Sophia. Stay close to me. Що там мігає? А, я поняв.
open us a path. Everyone stay in the light. Я все забрал. Затяни, не. Далеко. Ладно. А что так тут же можно это самое? Бросай. Сдалась. Вообще спокойно. Ага, вон два. Тут можно спрыгнуть? Open the way for us, Sophia. Stay close to me. Давай, пил. Вон ще, а як я тут бігав, не бачу, а? Ні, туди не піду більш, ну, далеко. Не хочу. You can let go, of course. По максималочке. Все, мне потрібно на гору. София, open us a path. Everyone stay in the light. Что это такое? Зеркало? Так, не. А вот якийсь кристалл. Careful. It's barely bright enough for my prism. А ну, тухни. Так, мені нагору. Пішли там рычаг, чи штурвал, чи я не знаю, як назад. Поїхав. Let's do this. Let's do this. Amicia, my nose right behind that wall. I know, just make sure you're prepared. Not really, but let's go. Там, похоже, побігли. Башко бедан. Чувак. Та щит, не то. Yes, I promise. Right. Yes, it's reasonable. Smoke. Let's see what that is. Іди, іди. Швидше тільки іди. Швидше не мог ти. Ні, ніяк. Навіщо йти там, і туди? Де? Тільки що? З'їли якогось чувака. І він пішов туди. Навіщо? Скажіть мені, будь ласка, а? Навіщо? Тихенько, тихенько, не кричи. Не кричи. Побігли зразу. Так, давай. Софія, пум, поїхала. А тут все, так? А, ну так. Блин. Так, все, все, гуд. Пішли. Да ладно. Ужас, аж мурашки, мурашки, аж мурашки повязали. He would kill them for this. Look on the door. Your order symbol. Let's get inside that chapel and leave. Лиш. Ні, застривай, застривай, зачекай. На гору давай. Є щось? А, мабуть, це локація така. Зачекай, тут є де ховатись, там, там ховатись можна, там ховатись можна, там стрибати можна. Мабуть, тут щось якийсь буде дядько ого-го. І криси, мабуть, будуть.
lost. The child. There's so many of them. They're pretty recent. Who did this? Milo? This fresco. It's the carrier and his protector. It's the only one where she appears. So, what? This chapel was dedicated to her? To the protector. Aelia was just filling a position. That was her function among the Order. They wanted to punish her. А як найти? А, ну за склеп. Where the hell is Milo? I don't know. Aelia's more important. A crypt. There's nothing. Let me look. Ого, кайдан. Толщина яка. Unum tueri omnes twendo? Twendo, окно. Protect one, protect all. Чи window? That's from the protector. The Order locked her in here. That's a nice dynasty of morons you got there. Be careful. There might be a spider in there. Проход? This thing again. Why? She's angry. Scared for the carrier. He's so young. She wants him back. She knows where they took him. The sanctuary. The palace. The fort. Porto. The map. Mm-hmm. This is where they took him. Wait. So it's that easy. Under the map, just like that? Под картою. Just like that. A protector's legacy to another protector. Sure. It makes sense. Whatever. Just another day in your life. Let's go back to the map. О, да ну ладно. It still doesn't tell us where Milo is. Ви що, вернутись? Куди повернутися? Бігти? Мама, не горюй. Який задній... Ой, щас буде драка. Ой, щас буде драка. Бляха, щас буде драка. Щас там буде стільки їх. Я все зробив, що я міг таке. Так от. Щас буде драка. Бляха, я ж казав. О, стріла. Так не було стріли. Як чудесно, стріла торчить. You. It's you. You've answered my call. Did you like my offering? I can help you rule. I've got men, slaves. You killed all of them. For you, the Countess, she calls herself a mother, but you need no mother. You need Ой. Servants. Stop telling me what I want. Нана, маска. Прямо в сердце. Она тебе ще.
painting. На какой картине? No. She is. Don't say anything. Да, стики. Смертив. Смертей. They killed Milo! Here! Here we go, they're coming. Hide! Watch over Hugo! Я кричу, хай, давай, ты, стреляй, давай. Там вон. Ну, шевелись, ты что такое? Тихонько. Пил. Хочешь, я вот так могу сделать? На нахуй. Тихонько. Воу, тихонько. Лежаты. Блин. А, даже так? Еще эффектней. Да щоп тебе 300 руки. Знаешь что? Да иди ж ты в духу. Подожди, можно ж... потрапити. Коли он кидает. Что там такое? Ну давай. Да почеглазый ты какашка. О, попал. Где? Пішов ты. Та звідки лялась тільки? Тихенько. От. Погано. Це погано. Нормально. Тільки тихень. Ух, ти та тя крутанула. Тихенько. А, опа, моє. Такі, опа, тупік. Назад. Опа. Ще. Моє. Моє. Де? Моє. Переробити? Ні. Є таке діло? Так. Пенько? Є хтось? Та ніхто не чіпає, чого ти? Тільки не треба призивати. Опа, ще стріла. Ой, тут тупік. Ой-ой-ой, тупік. Прыжок. Побігли. Кучиш. Оп, сірка, моє. А що ще, Який ти швидкий, ти. Ти чо? А ще є щось? Бо я розумію, що я його зараз вб'ю і все. О, а, це ви. Я думав, а де ви, я думав? Горшик. Може тебе з горшика? Що тут? О, сірка. Ой. Іди сюди. Не йди сюди. Сука, не спали. Що можна зробити такого цікавого, а? Опа!
Опа, видал? Ой. О, суки всего. Да выпендривался. Твою мать. Сука, да выпендривался. Блядь. Ты нахуй. Бегал, бегал. Сука, да бегал, блядь. И нахер все. Ага, а что, нельзя? Ну ладно. Stay back, or you're dead. Kill that girl. We're almost there. Don't fail now. На-на. Да еще. О, ля, ты что? Ты не спирал. Останови. Ой, Вити, Вити, надо выйти. Тихенько. Это с тобой я бегал? А, не, не с ним. Что там? О, еще один. Так, ладно. Да, все нормально. Чё, ще? И ого! Ты, малый, пішов. Нежданчик. Ну, рука, ну что? Буду болит. Hugo, look at me. Hugo, look at me. Sophia. Why are you crying? Because you're going to leave. Because of me. Calm down. Now you listen to me. I've never seen anything like you two. And for some stupid reason, I like you. And I like you at the shittiest worst of your life, right? I'm fine with that. Even the strangest things happen for a reason. Sailors' stories are full of it. That said, you need to seriously calm down and listen to what adults tell you. Deal? And you are not a goddamn army. He looks up to you. And when your death wish becomes his, this is what happens. And this will have consequences. Нормально такая цыганка. Бесите, правда. So... Are you staying? Don't say it out loud.
Thank you. You should be the ones rowing. Нема за що. Колыбель веков. Вот тут же пачки. А, це ж тю. Ми ж обратно йдемо. Я забув. Что там у нас по часу? Ну, треба завершувати. They've come here. Amicia, the people. It's my fault. It's not. We all know what happened back there. Don't overthink it. Let's get to the map. That's why you came here. Угу, не кажу. This will soon be over, Hugo. Чого ви так? They're happy right now. The rats will have no choice but to go to hell. They'll fight back. They're stupid animals, Hugo. We are three smart and strong human beings. I don't know. Let me know which fire you want to go to. I'll open a path to it. Все. Так, будемо завершувати цю серію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нової зустрічі. Всім добра і щастя. До побачення. Підписуйтесь на канал, вмійте на колокольчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення.